Податкові перевірки повертаються. Я детально проаналізував законопроект, який хочуть прийняти, та хочу з вами поділитися тим, що очікує бізнес, вже зовсім скоро. Без зрад чи перемог лише сухі факти. Я не хочу марнувати ваш час, тому не просто зачитаю норми закону, а поясню реальні наслідки, до яких це може привести. Ключовий факт, який треба мати на увазі, що всі ваші торгові операції зможуть перевіряти та запитати документи про кожну продажу починаючи з 2017 року, якраз ці нюанси зараз і обговоримо. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні поради, а контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на ролик. 13 жовтня 2023 року Комітет Верховної Ради з питань митної та податкової політики затвердив концепцію повернення документальних податкових перевірок. Мова йде про законопроект 10016 посилання на який, як завжди, можете знайти в моєму телеграм-каналі, якщо хочете попрацювати з першим джерелом, Певнений, що у багатьох з вас зразу виник певний дисонанс. І так бізнес перевіряють і штрафують, що ж вони ще хочуть повернути. Існують три види перевірок. Перший тип перевірки це камеральна. Інспектор сидить в кабінеті і може перевірити подані звіти і сплачені податки по реєстрі. Вони зараз діють. Другий вид перевірки це фактична, коли до вас можуть завітати на місце здійснення діяльності і перевіряти все, що бачать в межах операційного дня. Ці перевірки теж зараз діють зокрема, перевіряють касову дисципліну. А от документальні перевірки, коли вас можуть перевірити за певний тривалий період діяльності, наприклад, за всі продажі за три роки, поки що під мораторієм для більшості бізнесу саме це хочуть повернути. До речі, ближче до кінця відео надам вам повний перелік документів та речей, які можуть перевіряти саме на документальній перевірці, і що саме повертають. Отже, ми розуміємо, що документальні податкові перевірки повертають, а тепер давайте окреслимо параметри того, що саме повертається. По-перше, документальні податкові перевірки можуть бути проведені тільки за наявності безпечних умов для проведення. По-друге, для загальносистемників, ФОПів чи товок, а також платників. Податків на третій групі спрощеної системи оподаткування ФОПів ТОВок, перевірки повертають з 1 листопада. По третє, перевірки єдинників на першій та другій групі теж повертають, але аж з 1 серпня 2024 року. Я думаю, що ці дати на пару місяців ще можуть змістити вперед, через те, що закон можуть не встигнути прийняти до цих дат. Тобто, як ми бачимо, перевірки фактично повертаються в повній мірі і для всіх. Проте як завжди є свої винятки. Які ми зараз дуже детально проговоримо, тому слідкуйте за ходом моєї думки. Згідно з статті 6935.1 підрозділу 10 розділу 10 перехідних положень податкового кодексу мораторій буде діяти для тих, у кого податкова адреса, по-перше, на тимчасово окупованій території до дати деокупації або зміни адреси на підконтрольну територію. Для територій, де ведуться бойові дії, або можуть бути бойові дії, додати виключення з переліку, або додати зміни юридичної адреси, ці підприємства перевіряти не зможуть. Хочу закцентувати вашу увагу на одну ключову річ, яку все ж таки нашій владі вдалось досягти у переговорах з МВФ на користь бізнесу, який не буде мати мораторію на податкові перевірки. Є свої технічні нюанси у цьому процесі. Фактичні і камеральні перевірки можуть проводитися без жодного попередження, хоч прямо зараз. Документальна перевірка можлива лише в разі попереднього завчасного попередження за 10 днів до початку такої перевірки. А якщо це планова перевірка, то у разі внесення підприємства в план графік таких перевірок. Так от тут є технічний нюанс. Згідно закону, до плану графіку перевірок до кінця грудня 2024 року зможуть вносити досить обмежену групу бізнесів. По-перше, продавців підакцизного товару. По-друге, бізнес, що займається азартними іграми, по-третє, бізнес, що надає фінансові та платіжні послуги. По-четверте, представництва іноземних компаній. По п'яте, також і інші види бізнесів, в яких зафіксовані суттєві зловживання у порівнянні з іншими підприємствами. Зараз ми проговоримо, що ж Мається на увазі під суттєвими зловживаннями, але хочу заакцентувати увагу, що як ми бачимо, все ж таки більшість бізнесу не зможуть внести в план графік перевірок, а в зв'язку із цим чисто технічно до кінця 2024 року не зможуть перевіряти згідно документальної перевірки. Під суттєвими зловживаннями мається на увазі рівень сплати податку на прибуток на 50% менший, ніж рівень сплати податку у аналогічних підприємств. Рівень сплати ПДВ на 50% менший, ніж рівень сплати податку. У інших дебіторська заборгованість перевищує кредиторську заборгованість більше ніж у два рази. Загальна сума витрат, відображених у податковій декларації про майновий стан і доходи становить на 75% або більше від суми загального річного доходу. При цьому, якщо оборот бізнесу вищий 10 мільйонів гривень за рік, виплата юридичною особою зарплати в розмірі меншому за середній рівень зарплати підприємств-конкурентів, причому цей пункт все ж не пощадка. Ширюється на фопів, і всі показники будуть братися станом на 2021 рік. Тобто новостворені підприємства перевіряти теж фактично можливості не буде. Як ми бачимо, реальні перевірки, чисто технічними уточненнями для більшості бізнесів, все ж відтерміновані приблизно на 2025 рік. Хоча поступово почнуть звичайно стукати у двері і малого та середнього бізнесу. Я хочу звернути увагу на одну дуже важливу річ у 2020 році. Почався мораторій, що спричинило паузу у строках давності для перевірки. Зараз, коли перевірки будуть відновлювати, бізнес зможуть перевіряти аж за 7 років. Отже, у нас є хронологія у 2020 році. Перевірки ставлять на паузу, що дає право податківцям перевіряти по 2017 рік в межах 3 років давності. Далі у нас діє довга пауза з 2020 року по 2023-2024. Четверті роки, в межах якої можуть безумовно перевіряти. І якщо це все додасться, вийде великий шмат, який можуть перевіряти заднім числом. Цей хвіст почне відпадати у ФОПів лише у 26-27 роках, коли пройдуть мінімальні 3 роки позовної давності. А для юридичних осіб це далекі 28-29 роки в межах 5-річного строку позовної давності. Тобто будь-яку вашу операцію купівлі-продажу можуть перевіряти мінімум за 7 років назад, і в межах документальної перевірки питатися. Будь-який документ, що я рекомендую починати робити прямо зараз. Це приводити документи у порядок. Повірте, час насправді пробіжить швидко, і щоб підготуватися до таких серйозних перевірок, треба не один місяць попрацювати. Щоб максимально допомогти ФОПам підготуватися до перевірок, ми з командою починаємо набір на курс «Самоаудит у ФОП. В межах цього курсу я проведу вас за руку по кожній помилці, покажу, як її знайти та як її шукають податківці, а також покажу, як її або виправити, або мінімізувати ваші Ризики для всіх підписників каналу даю промокод на знижку 30% від вартості курсу. Сам курс складається з трьох великих онлайн-вебінарів та в кінці онлайн форуму де ми вживу зможемо з вами обговорити всі типові питання та проблеми. Часто в побуті літає думка, що повернення податкових перевірок придумала наша влада самостійно, а прикривається якимось далеким міжнародним валютним фондом. Трішки далі у ролику я дам вам повний перелік того, що ж можуть запитати на цих документальних перевірках. А поки хочу зацитувати МВФ. Ось що особисто сказав голова місії МВФ в Україні. Всі розуміють, з часом поступово міжнародна підтримка України зменшуватиметься, тому Україні потрібно розвивати власні внутрішні ресурси для самофінансування. Фінансування. На це треба зважати, бо, зокрема, після закінчення війни зростатимуть потреби на фінансування соціальних видатків. Тому владі треба зосередитись на посиленні спроможностей збирати доходи як податкові. Так і митні тому заради збереження рейтингів влада навряд чи б йшла на такий непопулярний крок, як повернення податкових перевірок. Це явно непопулярне рішення. Проте через міжнародні зобов'язання мусить це робити, оскільки це як певне виконання чек-листу для залучення додаткового критичного фінансування нашого бюджету в цей непростий. Воєнний час особисто я б дуже хотів, щоб після прийняття закону про повернення перевірок також більш детальніше зайнялися саме реформуванням процедури проведення перевірок, і податківці не могли зловживати на цих перевірках. Проте досить часто зловживання йде в межах психологічного тиску, який можна подолати лише знанням того, що податківець може вимагати, а що не може. Про що ми якраз і говоримо в межах курсу «Самоаудит ФОПу. На документальній перевірці у ФОП чи юридичних осіб можуть питати фактично будь-що. Перевіряти можуть виписку з банку підприємства та задавати питання по кожному платежі. Можуть питати накладні, акти приймання передачі, договори як на купівлю, так і на продаж. Документи на найманих працівників однозначно можуть робити інвентаризацію. Перераховувати, чи правильно подані звіти, перевіряти касову дисципліну, перераховувати, чи в повній сумі сплачено вами податок, якщо підприємство списувало витрати, перевіряти документи на ці витрати, також перевіряють, чи наявна ліцензія, якщо вона була потрібна по закону. Тим не менше, не переключайся, переходь зразу на моє наступне відео, в якому я розповів 58 ознак, через які податківці будуть вважати ваш бізнес ризиковим. Впевнений, ролик для вас буде корисним, тому побачимось в наступному відео.